Всім привіт! Ми продовжуємо свій відпочинок в Затоці на станції Лиманській, на курортно-відпочинковому готелі «Променад». Сьогодні на обзорі хочу показати вам стан моря. Море сьогодні чисте. Вчора були дуже великі хвилі, нанесли багато ракушок. Де-не-де є водорослі. Море сьогодні дуже холодне. Зараз 11 година дня, людей на пляжі багато, але бажаючих купатись дуже мало. На жаль, змірити температуру води в мене немає можливості, але купатись в морі сьогодні холодно. Сподіваюся, що після обіду вода трошки прогріється і буде тепліше. Ось скільки людей там в Затоці на пляжі. І майже немає людей у воді. Усім холодно. Є поодинокі люди, які не бояться холоду. Так, я зараз зайшла по пояс у воду. Так. Ну що скажу, відчуття такі, бодрячком. Так. Зараз попробую окунутися. Ага, клас! Що можу сказати? Море в Одесі, звичайно, непередбачуване. Ми відпочиваємо шостий день. Кожного дня море міняється. З одного боку, це цікаво, тому що не знаєш, що чекати від моря. Але на базі променад відпочивати не так дорого. Ми проживаємо в п'ятимісному номері, оплачуємо 1200 гривень в добу. До моря близько 150 метрів. Можна за 3 хвилини зайти, ми засікали. Так, ну що ж, я ще один раз окунусь, тому що плавати, звичайно, ще холодно, тому що дуже розігріте тіло. Ось така кількість людей у морі. Людей у морі мало. Але я так трошки постояла і вже звикла, скажу вам чесно. Тому, зважаючи на те, що така жара, в принципі, добре, що море прохолодне, можна охолодитись. Так, бачу, на горизонті намалювалась медуза. Що можу замітити? Змінився вітер. Вчора вітер був з сторони більше з півдня, а сьогодні вітер йде з півночі, тому вода трошки холодніша. Але повторюсь, якщо побути трошки в воді, можна звикнути. Так, медуза. Так, сьогодні дуже гарне. На березі ракушка. Вода прозора. Одним словом, нормально. Незважаючи на те, що море холодне, людям жарко, всі хочуть охолодитись. Кількість людей, бажаючих охолодитись, збільшується. Ну що, зараз 12:30 дня, що нового на морі, а на морі нічого не змінилося. Вода як була холодна, так залишилась, плавають моржі, купатись можна, але недовго. Температура води приблизно 20 градусів, не більше. Таке сьогодні було море.
Дякую всім, що хто додивився відео до кінця. Підпишіться на мій канал, поставте лайк. Пишіть коментарі, буду рада. Всім па-па-па-па.